Už tá, tarelka. OK. A dorsneme. Ech. Aj voľa všelikesen. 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 Tak. Harpa, hára sa dá. Happy birthday to you. О, кака, що я танцюю, ми робимо. О, тортик. Не, Аташка. Хеппі Атаджан. А це сни. Що нам ти сини? Мама. Мама, не грася йде. Сандя. Вони какама. Вони Анні. А Анні купять Анні.